що ти там. Денис зацікавлено вивчає обладнання. Він – студент першого курсу механіко-металургійного коледжу і майбутній теплоенергетик. Ця професія мене привикла тим, що вона, прежде всього, цікава. Ти як би ізучаєш, що і як. Уже 8 років хлопець живе в інтернаті. Там він опинився разом з молодшими братом і сестрою. Попали туди в 7 років, з-за того, що батьки не могли мене забезпечити. Денис багато часу витрачає на навчання, але й про рідних не забуває. Видно, що він заботиться о младших, з розумінням відноситься абсолютно ко всім. Ну, у мене він надіжний помічник. У хлопця є пристрасть. Він дуже любить малювати. Це моя тетрадь по-українському. Ми тут пишемо правила. Ну, і я для себе займаюся каліграфією. Окрім конспекту лекцій, у зошиті – малюнки. Рисую я з самого-самого дитинства, з самого раннього возрасту. Я вже знав, що таке портрет, питався його нарисувати. В інтернаті, де живе хлопець, влаштували його персональну виставку. А ще організували для нього додаткові заняття з малювання. Він підійшов і сказав, я хотів би займатися глибше рисуванням. Ми знайшли, кому звернутися, організували його посещення, і як старший воспитанник, він сам вже ходить туди, займається серйозно. Підтримати талановитого юнака приїхав і амбасадор фонду Ріната Ахметова, телеведучий Максим Сікора. Він порадив Денису, як розпоряджатися вільним часом. 15 хвилин для спорту, 15 хвилин для, ну, для рисування, може, більше. 15 хвилин прочитати любиму книжку. Все остальне час твоє. И 15 минут непременно мечтать. И 15 минут мечтать, потому конечно. Потому что это есть те крылья, которые движут. Это есть наша суперсила. Понад 660 підлітків з інтернатів узяли участь у мотиваційних зустрічах з амбасадорами в межах проекту «Твоя суперсила». А ще отримали корисні подарунки. Я благодарен Ринату Ахметову за те, що він заботиться о дітях, за те, що він виконує мечти, за те, що він такий хороший чоловік. Денисовим талантом пишаються його рідні. Красиво рисують. Це потрібно багато вложити в таку красоту. Юлія Покідіна, Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».